Давайте зараз згадаємо трішечки літа. Сьогодні 30 вересня, так, я знаю, про що я говорю, розумію, що вже осінь, проте літо згадувати приємно. А особливо згадайте той момент, коли от 100% чи ваша бабуся, чи мама хоча б раз розповідали про лікування грязьками, так? Про ці грязьові терапії, що вони від чогось там лікують, що вони якось допомагають. І хтось до цього ставиться скептично, а для когось це взагалі відкриття. І я переконана, що сьогодні хтось для вас розвінчає усі свої міфи, а хтось для вас взагалі познайомитися з цією методикою. І в цьому питанні нам допоможе розібратися наш сьогоднішній ранковий гість Олексій Терещенко, лікар-реабілітолог. Доброго ранку. Доброго. Одразу дивіться таке запитання легке. Чи колись ви не собі практикували саме це грязолікування? Так, да, звісно, практикував. Обично ще в дитинстві я приїжджав в санаторій, там був комплекс процедур, ага. І там якраз входили лічення грязями. Вот. Тогда я, звісно, не розумів, що це взагалі происходит, но конечно же, потом со временем я познакомился немножко с ними больше. Вот. И сказать честно, последнее время я этим не делаю это, но желательно бы, делать это почаще. Досить був і бажано, так, да, я розумію. Да, да. А ось дивіться, давайте розберемо цей момент. От взагалі, ви кажете, що це було в дитинстві. От з якого краще віку розпочинати грязне лікування і в яких випадках? Вообще можно лет 7, вот, но только по назначению врача. А чему раньше не можно? Потому что кожа у детей, она очень мягкая, такая, да, ага. Мягкая, и ребенок может получить ожог буквально от этой грязи. Да. Ага. Потому лучше это делать. И опять же таки, очень многие люди приезжают на источники, мажутся грязью, мажутся грязью детей. Вот. И дети стоят на солнце, там 35 градусов. Вот. Это грязь высыхает, получается плохой теплообмен, и человек может получить ожог, ага. В особенности ребенок. Тобто не зловживати цим і краще розпочинати з 7 років і за рекомендацією лікаря. Тільки за рекомендацією врача. А ось такий момент. Від чого може саме допомагати це грязолікування, ця процедура? Вона допомагає як в косметологічних цілях. Да, то есть она, если примете на лицо, она может разглаживать мелкие морщинки. Даже так? Да. И если говорить про тело, да, то она хорошо помогает бороться со стри, это растяжки. Часто ее используют даже с борьбой с целлюлитом. Ну, да, да. Зараз, знаете, я подумала, так, непоганий спосіб, треба запам'ятати. Да, то есть кожа становится более упругой, более эластичной, ну, также ее используют и больше в лечебных целях. Опять же таки, это происходит уже больше где-то в санаториях, где есть комплексный подход. Обычно її лечать опорно-двигательний апарат. А ось дивіться, я знаю, що, ну, я чула про таку теорію, що саме це грязолікування, якщо помазати там, де сустави болять у людей, там, де щось зі спиною проблеми, кажуть, що допомагає. Помагає. А як? Правильно, допомагає. Помагає за счет того, що ця грязь, вона має хороший термостойкий ефект. Ага. И прогревает сустав хорошо. Опять же таки, это можно делать тогда, когда нет какого-то конкретного сильного воспаления. Потому что таким образом можно навредить. Сначала воспаление должно немножко сойти, потом можно использовать эти грязи. То есть самостоятельно лучше их опять-таки не использовать. Лучше это делать с врачом, который скажет, что действительно нужно это делать. Ага. Вот. А ще звідси момент, якщо ми кажемо про грязь, вона ж є різна, якщо не помиляюсь, да? Різні види там, для різного значення. Ну, чого... можна їх поділити буквально там, от, на два біологічних види. Да? Это органическая грязь и это минеральная грязь. Минеральная грязь, она, ее добывают обычно в соленых водах, озерах, в Мертвом море там ее очень много. Либо же, опять-таки, в пресных водах добывают эту
Ну, іншу. Іншу, так. Не переживайте, все нормально. Ви просто, знаєте, сьогодні наші гості, коли приходять, їм є що сказати, але вони трішки переживають, щоб вам було корисно отримати цю інформацію. І я вас переконую, що інформація вже корисна, тому що я, наприклад, не знала цього моменту, що можна поділити на дві. Я думала, одним видом можна вилікувати все. Ні. Тобто є два таких біологічних вида. Ну, можна сказати, що там можна ще і там условно розділити на те, що є там вулканічна грязь, вона обычно самая редкая грязь ее. А вона є в Україні? Есть источники, но их тоже очень мало. А также обычно в Украине используют иловую грязь. То есть у нас ее много. А для чего ее используют? Так же самое, то есть ее используют как и в косметологических, так же самое и в лечебных целях. Ага. А ось дивіться, все ж таки, якщо спробувати проаналізувати, то більше використовують саме в Україні, наприклад, для косметичних дій чи для ось того, щоб десь там підправити? Більше для того, щоб лічити. Ага. Більше для того, щоб лічити, тому що є определені санаторії, і якраз таки там заточені по те, щоб лічити, в тому числі грязю. Ось ви кажете санаторії. Тут знову ж таки з'являється питання. Санаторії їх якось певно, мабуть, обробляють, підготовлюють для того, щоб все ж таки зробити цей процес грязолікування. Коли приїжджають на источник, Да. И нужно понимать, что когда приезжает на источник, концентрация солей там гораздо больше, нежели когда человек приезжает лечиться в санатории. Там ее там разводят, делают ее менее концентрированной, потому что когда концентрация соли большая, она может, она очень грубо может повлиять на кожу. Если опять же таки у человека тонкая кожа, могут быть проблемы. А ми можемо сказати, скільки приблизно вже років ось працює саме цей процес лікування в Україні? Приблизно хоча б зрозуміти. Ну, взагалі, почали масово використовувати це около 200 років назад. Ого! Да, не рано, вже можна сказати, много. Да. Хоча, взагалі, ізначально лічили ще в Древній Греції, в Древньому Єгипті, там на берегу Ніла обмазувались люди. Обычно вони туди мазались для того, щоб лічити болезні, зв'язані з кожею. Ага. Тобто лікували раніше запалення шкіри, а тепер ми вже впродовж 20 років можемо лікувати косметично використовувати. Да. Така еволюція відбулася, виходить. А ось дивіться, ще момент. Знаю, що дорослим людям не всім радять використовувати саме лікування цією глиною. А чому так? При яких випадках, наприклад, чи запалення шкіри, чи в яких випадках не можна використовувати? Ну, смотрите, є там определенне противопоказання к этому. Нельзя беременным женщинам, допустим, это делать. А чему? Тоже цікаво. Потому что обычно, когда там женщина начинает обмазываться, да, она думает, что вот ее плод там получит много полезных минеральных веществ, но на самом деле через пациента оно не пройдет, для ребенка пользы никакой не будет, но вреда маме, конечно, может нанести. То есть, зовнішнього. Может быть и внутреннего. Ага. Ну, то есть как поведет себя организм, лучше этого не стоит делать. Тобто вагітним не можна, а далі які випадки? Да, людям, у которых варикозное расширение вен. Ага. То есть им противопоказано, потому что это тепловая нагрузка большая, так же самое, как люди с сердечно-сосудистыми заболеваниями, им тоже противопоказано. Кому еще? Людям, у которых повышенный сахар обычно, тоже нельзя, но он тоже повышает. И есть исследования, говорят, что которые повышают сахар. То есть, гипертоники, соответственно, тоже. От, ну це такий основний спектр, кому нельзя. А ось ще момент цікавий. Як часто можна це робити? Раз на рік, два рази на рік, чи раз у декілька років? Щоб все ж таки, якщо вже за рекомендацією лікаря? Ну це обычно проходить курсом. Курс проходить, можна робити цей курс 10-15 разів, два рази в году. 10-15 разів, два рази на рік? Можна робити. Ну, обычно это там люди, кто лечится, приезжают в санаторий там, и проходят эти процедуры там, раз в год.
А ось дивіться, є момент, коли ось ці глини, так, вже не в тому місці, де ось ми відпочивали, в санаторії лікувалися, а десь продали його, ми його десь купили. Да, теж дуже важливий момент. О. Люди, які приїжджають на істочники, є таке, я знаю, вони мажуться там і потім беруть з собою в ці трьохлітрові банки, везуть її обратно. Так робити не можна, не потрібно, тому що вона повністю втрачає свої свойства. Поки місце вона знаходиться там, вона буде працювати. Як тільки чоловік її куди-то ввозить, вона сутки, двоє, троє, вона втрачає всі свої свойства і становиться просто безполезною. Ага, я це просто згадую, знаєте, колись ми хотіли купити, нам кажуть, візьміть такі там відерці 150 гривень, грязькі з собою, привезіть додому, і там щось рік чи три, казали нам, вони є придатності. Да, не стоїть цього робити, це... Это... Ага. Це обман. Одурили, значить. А чекайте, взагалі тоді, а як робити, якщо, наприклад, ти не можеш поїхати на море, але там, ну, умовно кажучи, тобі прописали грязелікування, десь купити, розвести, ну, то, умовно кажучи, ну, обычно прописують, опять же, такі, її прописують конкретно більше на курортних, где-то на курортах. То есть, если вы в Киеве, у вас будут проблемы с суставом, вам не пропишут грязь, вам найдут какие-то другие способы лечения, чтобы, ну, что это будет везти сюда грязь, это, опять же таки, ну, это сложно. Ну, шановні глядачі, ви зрозуміли, та грязьку з моря не веземо, не беремо з собою, а лікуємося там, де, в принципі, є особливе спеціалізоване місце призначення її. Тут ще такий момент, ось дивіться, ми кажемо про те, що якщо ми намастили шкіру, там йде процес зігрівання організму, а скільки хвилин, ну, можна саме бути в цьому стані? От щоб не нашкодити самому собі. В середньому це полчаса 40 минут. Навіть так. Да. Угу. Но если вы мажете самостоятельно, опять-таки, если это обычно происходит возле источников, то не стоит стоять на палящем солнце и ждать, пока месяц она высохнет. Потому что она высохнет, поры забьются, будет только вред. Причем, когда она полностью высыхает, она тоже теряет все свои свойства. То есть этого делать не стоит. Что еще не стоит делать, кстати, что многие тоже делают, после того, как они намазались грязью, прогрелись, они идут купаться в море. Ось, оцей момент я хотела запитати, а як позбутися від неї? Ну, то есть, обычно эти грязи, они находятся в озерах, и озера успевают прогреваться, то есть они теплые, там смыть ее можно. Но если мы говорим, что человек там побыл на этом озере, а потом пошел на море, вот, тогда там вода холодная, будет поры сузятся, будет нехорошо. А ось ці сольові розчини, тобто, ну, вода ж в морі, вона солона, воно легше дозволяє змивати саме грязевистий покрив, чи навпаки складніше за рахунок цього? Тому що якщо в санаторії, так розумію, там звичайна вода. Да, там либо звичайная вода, либо минеральная вода. Ага. Угу. Либо минеральная вода. Обычно в санаториях, если говорим о том, что лечим опорно-двигательный аппарат, обычно используют ванны. Угу. То есть грязевые ванны. Человек с водой разводится грязь, и человек ложится туда, там, прогревается тоже 30-40 минут, примерно 40-42 градуса. Это вода, вот. После чего часа три нельзя, опять-таки, никакие холодные процедуры, ничего делать нельзя, человек должен отдохнуть. Ага. Просто теплой водой смывается, и человек три часа просто отдыхает. Ось мені цікаво, ви взагалі, як я розумію, 6 років вже, да? Десь цим питанням займаєтеся. І от взагалі, як ви до цього прийшли? Чому ви вирішили цим займатися? Досить таке, знаєте, ну, незвично. Ну, я вообще занимаюсь реабилитацией, и это просто был один из... Я увидел его эффективность. То есть был такой момент, когда я был в санатории и спрашивал... Я только ознакомился, то есть я особо ничего не знал о лечении. Как работает? И человек... Мне говорит, человек, который там был, говорит, я 2 недели назад вообще не ходил. То есть его привезли на... инвалидному кресле. Да, на инвалидном кресле. У него была проблема с коленом. Ему с помощью мазали, с помощью глины, глины, грязи.
мазали это колено. Колено, конечно же, делали еще, это не монотерапия. То есть помимо грязи обычно используют еще физиореабилитацию. Комплексный комплекс, да. Угу. Как, если в комплексе, оно работает просто замечательно. Если как монотерапия, оно улучшит состояние, но оно полностью не излечит. Угу. І от, тобто, на ваших очах ви особисто бачили, зрозуміли? Да, да, буквально через 2 недели чоловік почав уже з палочкою, но он уже начал ходить, хоча до этого он вообще просто не мог ходить. Слухайте, а ця історія вражає. Можливо, в вашому досвіді ще якісь такі приклади, що от ви особисто вже займалися, наприклад, якимось пацієнтом, порадили йому, і потім в результаті бац, і людина вже не має проблем. Та більшість іменно і так. Просто що опять-таки за счёт того, що це всегда делается в комплексі, ефект значительно-значительно лучше. Потому просто грязотерапия – это как один из способов сделать там, кости сильнее. Да, он очень хорошо помогает после перелом, если какие-то есть ушибы, если есть какие-то надрывы. Вот, это все очень хорошо. Еще она хорошо помогает как абсорбент, то есть… у нее есть гуминовая кислота, большое содержание гуминовой кислоты. Вот. И оно, получается, как парализует клетки, вредоносные клетки, ага. И тем самым защищает наш иммунитет. Ух ты! Досить да, так что сейчас в период пандемии можно даже это тоже использовать как профилактику. Так, а ну давайте подумаем, якщо це можливо використовувати в час ковіду, яким чином, куди мазати, як працювати з цією глиною тоді, з грязькою? Опять же таки, да, это обычно делается летом, ага. И в санаториях под надзором врачей просто проходить там, недельные курсы, недельные-двухнедельные курсы грязи и імунітет буде гораздо-гораздо сильніше. Цікавий момент. Взагалі, ось така терапія, вона дороговартісна? Чи це ну, достатньо, ну, кожен українець собі зможе це дозволити? Якщо ось такий спосіб, ну, я думаю, дійсно було дієво? Я думаю, не назову її дешевою. Ага. Тобто, не знаю, чи кожен зможе дозволити. Думаю, не кожен може дозволити, але вона і не особо дорога. Тобто, если сейчас брать с разными современными кучами, то, в принципе, ее может позволить себе, ну, среднестатистический человек себе позволить ее, в принципе, может. Тем больше раз в год, да. Ага. Так, любі глядачі, дивіться, цікавий момент. Я, наприклад, скептично трішки до цього ставилася, але якщо переді мною сидить людина, яка все ж таки бачила результат того, що прийшли з проблемою в комплексі, не чарівна грязь. Да, вона, да, треба розуміти, що все її не излечиш. Як в комплексі, вона замечательна. Ось в комплексі можна все ж таки покращити свій стан, вилікувати ваші проблемні місця і навіть в період пандемії підтримати свій імунітет. Я вам щиро дякую за відкриття. Спасибо вам большое. У нашій ринковій студії. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Обіцяємо вам, що далі буде ще цікавіше, ще більше унікальної інформації, актуальних гостей, ну і, звісно, більше позитиву. Мене звати Ангеліна Таран, і я закликаю вас підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки, коментарі і завжди бути разом з нами. We'll be right back.